Так, tu є Зушка наша. Ех, Зушко, спочивай собі з миром. Доброго здоров'я, чистовані позрачі, доброго здоров'ячка цімброве. Туйка забіг їм лиш маленько на тимітів, а взагалі низько ми з вами будемо чинити валило. А валило то один із послідніх елементів, котрі дуже треба новоселиці, бо вона стала повноцінним, файним, паранним селом. Валило то такий газдівський елемент, у котрому райбалося то, що вручну порайбати було просто нереально. Наприклад, покровці, гуні і таке друге. І туйка зад мене якраз є такий потік і є, в принципі, доста міста, де би то валило мож учинити. Ніякого конкретного плана на то ще не мав, лише так собі у голові дуже приблизно представляв, як би то мало визирати, та дораз будемо пробувати чинити валило, поникаємо, що в мене получиться. Ну, за перше треба запланувати саме місто. Туйка в мене сяк потік тече, та я собі думав, що я цей блок виб'ю та пущу воду далі, аби вода подачу по якійсь дошці, по такому стьокові, по жолобові текла далі, і туйка буде самое валило, а далі з нього вже вода буде геть назад тече зась у потік. Ну, приблизно такий у нас буде жолоб, тепер би треба, аби у нього текла вода. Туйка долі маленько розчистимо місто і попробуємо вчинити таку яму та й самое валило. Ну, учинимо тому жолобкові деяку таку опору, значить виціть буде стікати вода, і туйка у нас має бути самое то валило. Можна один блок ще віддав продовжити, ні? Ну, да, як сяк воно буде визирати, маємо туйка жолоб, жолоб забирать воду з потока, то та вода тече сюди у валило, і себе мав бути такий великий гордів, не знав, це у мене файно получилося, і в тому гордові колотиться вода, і вона пак витікать і тече далі геть у потік. Та й учинив їм тут таку дерев'яну перемітку, бо люди могли ходити, бо тут ще й пішак є, видите? Ну, треба би тепер потестувати, як ото валило фунгує. Ану. Маленько вовна далеко вискакує. Ну, не бай. Ну, і так се гадав, кіть у нас уже тут є валило, та видав, треба би ще десь учинити місто, де можуть ті покровці сушити. Ну та що, та так дуже базово валило маємо готово. Тепер, на конець, жителі новоселиці будуть мати де порайбати свої такі покровці тяжкі, свої гуні, туйка, але ззаду учинились ми ще й таку високу вішалку, через яку можна, знаєте, переверечи гиби цілий покровець, а вать даже цілий палац, в принципі, ну, може і так. Ну, на цьому то Дениська буду кінчати. Слідуючий епізод з новоселиці буде масштабний. Все я вам обіцяв. На низька будемо кінчати. Красно дякую. Майтеся.